Вітаю, громадо. Сьогодні ми знаходимося в Одеській області, Одеський район, село Великодолінське, 25-та лінія, 71-й участок, СОК «Волна». Тут проживає начальник патрульної поліції Одеської області, цілий Хмарук Дмитрій, можна просто Дімон. Використовує даний транспортний засіб, номерні знаки, які видавались колись на БМВ, потім БМВ зняли з обліку, більш не видавались. Ну, в общем, таке, щоб на камерки не попадати. Вчора ввечері ми зафіксували, крім того, яким використовує цей транспортний засіб, який американці передали поліції, пригнали прямо з Мексики, щоб вони були в них в резерві. От, а він возить свою дупу з управління патрульної поліції до місця проживання 25 кілометрів і з дому в поліцію. Вчора приїхав вечором, сьогодні виїхав 8.45 і близько 18.00 знову прибув на місце постійної дислокації. Такі волонтери бабки збирають на фронт бойовий. Да, до речі, номера цікаві. Автомобіль належить департаменту патрульної поліції, але чомусь біленькі номерці. Ну це таке, немає нічого крамольного. Крамольне те, що використання автомобіля не за призначенням. Є постанова Кабміна, яка регламентує, та також наказ міністра внутрішніх справ. Викликали ми поліцію. Це ви з Одеського району, так? Ну, вже ж Одеський район, ну, так. Зараз вони вирішують, чи по тим номерам треба СОК, чи не треба.